Такий це був замах на Трампа. Поліція вже затримувала підозрюваного, звати його Райан Веслі Рут. Підтримував Україну, був у 2022 році в Україні, в 2023 році створив навіть Facebook-спільноту, через яку закликав різних найманців воювати в Україні. Сам не воював, тим не менш прийняв рішення ось здійснити напад на Дональда Трампа. Ну, як повідомляють поліцейські. І так, біля нього нібито були знайдені два рюкзаки, камера, автомат АК-47 в кущах. Рут наблизився до Трампа на 400 метрів і просунув зброю через паркан. Охорона відкрила вогонь. Джо Байден вже дав наказ секретній службі взяти Дональда Трампа під пильну охорону. Тому, знаючи Сполучені Штати Америки, знаючи роботу поліції, також різних служб, ну, я підозрюю, що це не може бути просто інсценуванням з боку Дональда Трампа, це надзвичайно серйозно для Сполучених Штатів Америки, це в Україні таке можливо. В Сполучених Штатах це майже неможливо, як мінімум той, хто це організував би, у випадку того, що це не підтвердилось би, поставив свою кар'єру просто під ноль. Тому будемо спостерігати за цією ситуацією. Я думаю, що Америка ще не один раз побачить замахи на різних президентів, на різних кандидатів в президенти, адже це вершина світу, і в Сполучених Штатах Америки, де дуже багато зброї, де дуже багато людей з різними поглядами, також є ну, різні підходи до того, як вони вирішують питання і проблеми. Крім того, ми розуміємо, що американське суспільство також накачане, також певним чином розгойдене цією війною, адже багато людей перебувають в межах тих чи інших політичних сил, вони також спілкуються, і хоча Україна для них досить далеко, але війна в Україні, вона має відбиток на дуже багато суспільств, в тому числі і на суспільство Сполучених Штатів Америки. Але в цілому, думаю я, що це такий ексцес для більшості американців, війна десь далеко, і вони про це насправді думають мало. Те, що Рут був в Україні, і тут в нього є багато фотографій, CNN, до речі, поставило, то означає, що він мав певну активну позицію. Ми не знаємо про психічний стан цього громадянина, можливо, все й добре, можливо, це його переконання, а можливо, людина і має психічні відхилення. Це все тепер покаже слідство, адже він потрапив до рук поліції. Далі будуть розбиратись відповідні служби, оскільки це замах на кандидата в президенти, то розбір буде докладним, не як звичайний замах або звичайне вбивство. Тому будуть розглядатися і політичні мотиви, і мотиви іноземного впливу. А я нагадаю, що в Сполучених Штатах Америки є закон про прозорість іноземного впливу, його аналог. Ми так дуже часто дивились на Грузію і тицяли туди пальцем, подивіться, який недемократичний закон. Так, в Сполучених Штатах він вже давно є. Тому я не виключаю, що на російському телебаченні з'явиться інформація про те, що ця людина була ангажована українською владою, ну, а українськими каналами, я думаю, що буде щось типу патріот України, бачив все на власні очі, тому підтримував і так далі. Ну, подивимось, суті це не змінює. Трамп залишився в живих, слава Богу, боротьба в Сполучених Штатах продовжується, і дивлячись на це, я хочу вас закликати до того, щоб ви не сприймали світ дуже просто. Якщо хтось посміхається і робить гарний вигляд, і гарна міміка, якщо ці люди молоді, активні і так далі, це не означає, що вони не є небезпечними. Вони можуть бути небезпечніші, ніж похмурі, немолоді люди. Подумайте над цим і не забувайте, що ми перебуваємо нині в складній ситуації, з якої потрібно вибиратися. І якщо є люди, які говорять, що вони хочуть допомогти Україні вибратись,
то я думаю, що якщо ми з вами не психічно хворі, то ми повинні триматись тих людей, які кажуть, що хочуть Україні миру. А то якось так виходить, що частина українців тримається за людей, які навіть не обіцяють Україні ніякого миру. Я, до речі, сьогодні відео записав зранку і кажу, що от за війну у нас часто ті люди, які самі не беруть участь в війні, і коли їм кажеш, бери автомат і йди до ТЦК, то вони якось дуже обурюються. Як ви думаєте, купа коментарів, що ти ділиш людей? Ну і що, що ми не йдемо до ТЦК? Ну і що? У нас інша задача. Ребята, якщо ви сидите в тилу, то у вас повинна бути одна задача. Це думати про те, як це зупинити. Бо поки ви сидите в тилу і героїчно воюєте у мами на дивані, гинуть українці. Причому гинуть масово. І якщо ми в Україні не будемо культивувати ідею миру, то за нас це ніхто не зробить. Бо їм всім там байдуже. Вони всі поділені там, за кордонами, на дві категорії. Перша категорія – це людям, яким просто байдуже. Таких 99%. І є 1%, які з війни в Україні мають хороші шалені прибутки. Подумайте, на якому ви боці, і подумайте про те, чи ви маєте щось від війни. Якщо ви маєте щось від війни, ну, тоді сорі, тоді я не ваш кадр. А якщо ви потерпаєте від війни, то тоді ви повинні бути свідомо, сміливо і однозначно на боці миру. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про всю цю ситуацію і чим це все завершиться. І чи доживе Дональд Трамп до виборів.